Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Перспективи професійної боксерської кар'єри Тараса Шелестюка. Успіх наших хокеїсток на міжнародному турнірі з індор-хокею «Лейпцигський ярмарок». Підсумки 7-го за ліком ультрамарафону в Оманській пустелі, участь в якому брали брати Євген та Іван Гливи. Вихід волейболістів ШВСМ «Сумдиу» до 3-го раунду розіграшу Кубка України. Поразки як чоловічої, так і жіночої гандбольних команд «Сумдиу» в матчах першостей України у вищій лізі. Події на футбольних полях і футзальних майданчиках за участі команд Сумщини – от про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, по вівторках виходить за сприяння та інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Після того, як стати суперниками нашого земляка, чемпіона світу 2011 року і бронзового призера Лондонської олімпіади Тараса Шелестюка, який на професійному ринзі провів 17 переможних поєдинків, відмовилися Келл Брук і Кріс Алгієрі, його команда вийшла на мексиканця Раймундо Бельтрана, з яким зараз веде переговори. Ймовірний 38-річний суперник Шелестюка, чемпіон світу 2018 року у легкій вазі за версією WBO. Свій перший поєдинок на профіринзі він провів у липні 1999-го, востаннє ступав на канвас 28 червня поточного року. Провів 47 боїв, з яких виграв 36 і 22 нокаутом. Шелестюк розраховує на зустріч з ним на початку 2020 року, аби 18-та перемога у статусі професіонала вже у новій для нього вазі 63,5 кг відкрила шлях до топ-десятки світового рейтингу. 21 листопада в Омані завершився 7-й за ліком Оман Десерт Марафон, учасники якого за 6 днів подолали 165 кілометрів пустели. 20, 25, 27, 28, 42 кілометри нічний забіг і заключний етап у 23 кілометри з фінішем на морському узбережжі. От формула, за якою традиційно визначали найшвидшого серед найвитриваліших. Сьомий раз участь у Оман Десерт Марафоні брав випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету охтирчанин Євген Глива, який до цього 4 рази був серед призерів, а минулорічний 165-кілометровий забіг завершив 5-м. І вперше на старт оманського ультрамарафону вийшов його молодший брат Іван. З першого етапу Євген тримався у трійці лідерів, поступаючись лише братам Рашиду і Мохамеду Ель-Марабіті з Марокко. Випав з обійми наш земляк лише на 5-му нічному етапі довжиною у 42 кілометри, на якому показав 5-й результат. Ані годин, ані хвилин у результатах ультрамарафонців я не називаю, оскільки піщані дюни геть нівелюють звичне уявлення про швидкість подолання подібних дистанцій. Тим не менш, у підсумку Євген Глива посів 3-тє місце, а Іван у своєму дебютному Оман-Десерт-марафоні став 6-м. У індивідуальному заліку між охтирчанами втопилися двоє солдатів Оманської армії, а от дуетом наші земляки у підсумку стали другими слідом за марокканцями. Європейська комісія дала доручення Європейському хімічному агентству вивчити питання про можливу заборону використання свинцю у спорті на відкритому повітрі. Підкажу вам, до чого це може призвести – до заборони використання куль біатлоністами на змаганнях усіх рівнів. Ну, з одного боку, це плюс з точки зору безпеки і екології. З іншого – величезна проблема для переозброєння лазерними гвинтівками величезної кількості біатлоністів в усіх країнах, де культивується цей олімпійський вид спорту. Додам, що на сьогодні з лазерних гвинтівок стріляють лише учасники різдвяних гонок у німецькому Гільзенкірхені. Заборону на свинець планують ввести з 2022 року. Національна збірна України з індор-хокею сформована винятково з вихованок Динамівської хокейної школи, студенток і випускниць педагогічного університету, взяла участь у традиційному турнірі «Лейпцигський ярмарок». Вихованки заслуженого тренера України Світлани Макаєвої першого дня змагань святкували результативну перемогу 7-4 над Дамен, а наступного дня з рахунком 7-2 переграли клуби «Остемінбург» і «Брауншвейг». Заключного ігрового дня Лейпцигського ярмарку українська команда обмінялася голами з командою «Веспен», а поставила переможну крапку у поєдинку з «Вієн», вигравши матч 5-2, а з ним і головний приз турніру. При цьому сумчанка Оксана Пономаренко визнана кращим бомбардиром Лейпцигського ярмарку.
Два матчі у рамках другого етапу розіграшу Кубка України з волейболу зіграли минулого вікенду на домашньому паркеті гравці ШВСМ «Сумдив». Нагадаю, два місяці тому підопічні Володимира Бабкова у Решетилівці на Полтавщині несподівано поступилися 1-3 господарям цієї групи, а потім в суху завдали поразки полтавському «Радіусу», що і стало запорукою виходу до другого етапу кубкового турніру. Цього разу сумчани у першому матчі групи 3 зустрілися з «Локомотивом» збірної Харківщини, якого на весні поточного року переграли у стикових поєдинках за право бути серед команд Суперліги. Гості святкували перемогу у стартовому сеті 25-17, після чого поступилися сумчанам на 22-17 і 20 очок. День відпочинку і другий матч проти політехніка Одеси, який без проблем на 16, 14 і 17 очок розібрався з харківськими волейболістами. Приблизно така ж доля спіткала і господарів паркету. Програш стартового сету 15-25, більш-менш рівна боротьба у другій партії, яку теж виграють одесити 25-21, і повтор першого мікроматчу сумчани дорахували лише до 15 очок. Втім, ця поразка не загальмувала волейболістів ШВСМ «Сумдив», які з другого місця у групі 3 разом з політехніком Одесою виходять до третього раунду розіграшу Кубка України. Гандболісти RGM Group «Сумдив» у двох домашніх матчах четвертого туру першості України серед команд вищої ліги двічі зазнали поразок від ужгородських «Карпат». І якщо у першому поєдинку гості завершили зустріч перевагою у 10 м'ячів 39-29, то у повторному поєдинку політехніки до перерви спромоглися загострити інтригу 15-13, але у підсумку поступилися 33-36. З двома очками після 8 матчів RGM Group «Сумдив» на позиції одноосібного аутсайдера, відстаючи на 2 очки від «Динамо Полтава», з яким «Волою Жереба» зустрінеться у матчах 5-го туру першості України на домашньому паркеті 13 і 14 грудня. І якщо чоловіки політехніки мали бодай теоретичний шанс порадувати своїх уболівальників, то жіноча гандбольна команда «Сумдив» у зустрічі з лідером центрально-східної групи вищої ліги «Броварами» на перемогу і не сподівалася. Перший матч 33-25 за броварчанками. У повторній зустрічі все, що вдалося сумчанкам, так це програти не 8, а 6 м'ячів 27-33. Але на відміну від чоловіків з RGM Group «Сумдив», вони з трьома очками здобутими у 6 матчах на передостанній четвертій сходинці турнірної таблиці центрально-східної групи вищої ліги, на очко випереджаючи одеську «Південну Пальміру». І саме одеситок наша команда прийматиме у матчах 5-го туру 6 і 7 грудня. Матч 9-го туру чемпіонату України з футзалу, у якому львівська «Енергія» приймала сумського футцентра «Сумдив», почався для команди Івана Скіцка напрочуд успішно. Вже на 6-й хвилині сумчани вели у рахунку після влучного удару Дениса Зеленкевича. Але після перерви господарі зрівняли шанси на успіх. На 21-й відзначився Олег Легендзевич. Два гірчичники Володимира Буньо на 5-й і 31-й хвилинах призвели до вилучення універсала львів'ян, але скористатися чисельною перевагою сумчанам не судилося. Натомість гол Степана Струка на 35-й хвилині перекреслив усі сподівання гравців футцентра «Сумдив» на омріяне очко за виїзний нічийний результат 2-1 на користь «Енергії», яка з 9 очками на 6-му місці турніру. Турнірної таблиці сумчани з 4 очками на позиції віце-аутсайдера. У 10-му турі, матчі якого мають відбутися у неділю 8 грудня, команда Івана Скіцка буде вільною від ігор, а наступний календарний поєдинок чемпіонату України проведе у суботу 14 грудня, приймаючи 4-ту на сьогоднішній день команду української екстраліги житомирського «Інбев», актив якого на 9 очок більший. Відбувся футзальний турнір у рамках міської спартакіади серед закладів вищої освіти 3-4 рівня акредитації. І переможний дубль у ньому святкували команди педагогічного університету імені Макаренка. Вихованці заслужених тренерів України Ігоря Кравченка і Володимира Гладова виграли у політехніків 2-0 і розгромили аграріїв 6-1, які не врятувалися від розгрому у матчі з командою «Сумдив» 0-7. Що ж до дівчат, то підопічні заслуженого тренера України Віталія Лапицького виграли у студенток Держуніверситету 2-1 і 2-0 у збірної старшокласниць сумських шкіл з «Барси», яка виступала поза конкурсом.
Тим часом відбулися матчі другого туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з футзалу. У дивізіоні «Голд» Суми Обленерго дотиснуло непоступливу «Феміду» «Граном» 3-2. «Лекс ВСК Сумбудь» ледь врятувався від поразки у матчі проти «Компсервіса» 5-4, а «Гросвіт» футцентра «Сумдеу-2», який у стартовому турі втратив очки у матчі зі «Спартаком», певною мірою реабілітувався розгромом «Динамо» з рахунком 10-4. «Спартак», який теж не зміг реалізувати свого потенціалу у матчі першого туру зимового сезону, цього разу розраховував на 3 очки у матчі зі студентами педуніверситету під прапорами «Суми Хімпрома». Ті, нагадаю, на старті сезону виявилися удвічі результативнішими за «Компсервіс» 4-2 і не приховували бажання здобути другу зимову перемогу. Перший тайм запам'ятався приблизно рівним співвідношенням атак у обох напрямках, великою кількістю нереалізованих моментів і вдалою грою обох кіперів. Гол відбувся лише один. На 13-й хвилині влучним ударом відзначився спартаківець Дмитро Богачов. Після перерви обидві команди активізували свої дії у нападі, втім, за перші 20 хвилин другого тайму ані Суми Хімпрому СДПУ, ані Спартаку не вдалося реалізувати створені моменти. На 44-й «Спартак» завдяки голу Станіслава Корсуна удвічі ускладнив завдання для підопічних Кравченка і Гладова, і, здавалося, вже ніхто не зупинить синіх на шляху до локальної перемоги. Втім, віру спартаківців в успішне завершення цього матчу на 48-й хвилині похитнув було Артем Бугай, який влучним ударом завершив вихід 3 гравців Суми Хімпрома СДПУ на ворота суперників. За 2.5 хвилини до фінальної сирени команда Кравченка і Гладова грає 5 польовими, але не може створити гольового моменту, послабивши захисні порядки «Спартака». Останній за 42 секунди до завершення матчу заробляє 5-й фол, і це малесенький шанс для Суми Хімпрома СДПУ. За 20 секунд до сирени м'яч пролітає поруч зі спартаківською стійкою, і, здається, це вже все. Але за 3 секунди до вирішального свистка лунає інший свисток Олександра Ігумнова. У спартаківців 6-й пробивний фол, і гравці обох команд затамували подих. Олександр Яценко не схибив, нагородивши і себе, і своїх партнерів по команді, і своїх наставників турнірним очком за волю до перемоги і боротьбу до останніх 3 секунд. Без поразок після 2 турів 5 команд, але хтось зіграв менше матчів, хтось загальмував після нічиїх, а тому одноосібний лідер «Лекс ВСК Сумбуд» з 6 очками. Слідом за ним «Агросвіт», «Фудцентр», «Сумдеу-2» і «Суми Хімпром» СДПУ, які у турі 3-му розраховують на здобуття 3 очок. Перший зустрінеться з «Інтернешнл», якщо студенти-іноземці не забудуть про цей матч, а педагоги під прапором «Суми Хімпрома» зіграють з «Динамівцями». Але, як на мене, центральним поєдинком туру наступної суботи має стати зустріч «Лекс ВСК Сумбуд» «Спартак», адже останній після 2 нічиїх докладатиме неймовірних зусиль для першої перемоги у зимовому сезоні. Ну а тепер про результати матчів другого туру у дивізіоні «Сілвер». Сумський «Олімпік» у боротьбі 5-3 здолав спротив студентів мединституту «Сумдеу» Краснопільський «Явір», видріпав перемогу у Путильської «Ярославни» 5-4. Лебединський «Автомобіліст» провів у ворота «Арсенала» 9 м'ячів, пропустивши у свої 4. «Оріон» завдав поразки лідеру 4-2, а «Форза» в «Суху» 4-0 виграла у сучасника «Лібра». Центральним же матчем туру стало протистояння «Тріумфа Сігма» і «Сервіс Люкс». Останній вважався явним фаворитом цієї зустрічі, що й підтвердив по завершенні 50 хвилин ігрового часу, а от рахунок на 2-й хвилині відкрив універсал «Тріумфа Сігма» Олексій Мартинюк. Відповідь перевізників була не менш швидкою, як і виклик. Вже на 5-й хвилині на табло 2 одиниці і поздоровлення товаришів по команді приймав Юрій Кобушко. Підсумок першого тайму голом у роздягальню «Тріумфу Сігма» підбив Станіслав Зебер, який завершив вихід 2 гравців «Сервіс Люкс» на ворота суперників. А на початку другого Роман Саєнко зрівняв шанси команд на підсумковий успіх. Іван Гурба мав чудову нагоду вивести свою команду вперед після гри рукою одного з універсалів «Сервіс Люкс», але не судилося. От чого не скажеш про Юрія Кобушка. Він після грубого поштовха захисниками «Тріумфа Сігма» свій шанс не змарнував, і на 38-й хвилині перевізники ведуть 3-2. Аби не лишилося жодного сумніву у тому, що рахунок слизький, перевага «Сервіс Люкс» не така вже і беззаперечна, Сергій Жиловець за 48 секунд до фінальної сирени зробив усе, як має зробити професіонал. Холоднокровно поклав кіпера на паркет і влучно пробив під дальню стійку з вельми гострого кута 4-2. І якщо для «Сервіс Люкс» це 2-га перемога у сезоні, то для «Тріумфа Сігма» 2-га поспіль поразка.
Чотири команди не втратили очок у матчах перших двох турів, і саме тур третій, матчі якого заплановані на 30 листопада, дасть відповідь на питання щодо стабільності переможних матчів. У цьому турі жереб звів другу і третю на сьогоднішній день команди цього дивізіону, а лідер має зустрітися з Форза, який ой як кортить довести випадковість одного турнірного очка у стартовому турі. У цій ситуації шанс підвищити свій турнірний рейтинг має краснопільський Явір, який зустрічається з Арсеналом і у випадку гальмування когось із лідерів зробить крок вгору сходинками турнірної таблиці. Що поробиш, каменем спотикання для Липоводолинського альянса у заключному матчі літньо-осінньої частини футбольного сезону у групі Б другої ліги став Херсонський Кристал, який виграв домашню зустріч 22-го туру першості України з альянсом 2-0. Тож на зимові футбольні канікули команда з Липової долини вирушила третьою 47 очками. На очко більше у магдалинівського ВПК «Агро», який у цьому турі обмінявся двома голами з «Енергією», а кривдник альянса «Кристал» має кращі, аніж липоводолинці, додаткові показники. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець листопада 2019 року. Я нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка відтепер по вівторках виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись також на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте! We'll be right back.